На полі дві команди, а на трибунах – вболівальники. У вівторок, 5 жовтня, в селі Неліпино відбувся дружній матч між командами Неліпинської ЗОШ та об'єднаної команди шкіл Стасівки та Ганьковиці. Ця подія стала знаменною для усієї громади. Хлопці охоче займаються спортом. Футбол розвивають і у їхніх навчальних закладах. Учні, як почули, що треба їхати на матч, такі були задоволені, що не було меж. Хлопали в руки і дуже раді були, що вони їдуть грати із іншими учнями, подивитися, як то. То все вони граються лише у нас, у школі, на нашому майданчику футбольному. Наші учні Сасівської гімназії дуже люблять спорт, хоча село у нас гірське і інфраструктура не розвинена, але наші учні постійно займають призові місця із волейболу, з баскетболу. Були товариські матчі навіть із словаками, тобто і по футболу. Ми дуже раді, діти йшли охоче. Було бажаючих дуже багато, вибрати було важко, але ми дуже раді, що в нашій Неліпинській ОТГ проходять такі заходи і надіємося, що будуть чим далі, тим більше. В територіальній громаді потрібно розвивати спорт, адже у здоровій нації – запорука здорової країни. Хоча Неліпина наразі не має спеціального майданчика та поля для футболу, проте молодь тут перспективна та ініціативна. Спонукало нас те, що є велика у нас потреба в тому, щоб Неліпино розвивало і спортивну інфраструктуру. У нас бракує майданчиків, у нас нема футбольного поля. Навіть у нашому закладі освіти тільки сподіваємося, що вже цього року вже буде спортивна зала здана. Величезне задоволення від дійства отримали його учасники. Молоді футболісти з запалом грали та викладалися наповну на полі. Хлопці розповідають, що хочуть, аби такі ігри проводилися частіше та стали традиційними. Хотів би, подобається мені займатися в таких турнірах, яких дуже важливо, тому що зараз діти в основному сидять вдома і в телефонах, в інтернеті, і як-не-як спорт – це дуже важлива, невід'ємна речовина нашого життя, і потрібно підтримувати своє тіло в тонусі і мати гарну фізичну підготовку. Гості свята привітали юних спортсменів, нагородили та подарували навчальним закладам м'ячі. Так що я вручаю команді Неліпино ці футбольні м'ячі. Хто капітан команди? Футбол – це саме той вид спорту, який серед хлопців потрібно розвивати та вкладати ресурси в його популяризацію на Закарпатті. Сьогодні відбувся такий матч між двома командами. Неліпінська команда перемогла, але всі переможці, тому що це здоровий спосіб життя. І я, як президент Всеукраїнської футбольної асоціації студентів і школярів, завжди радо приїжджаю в усі сільські громади на такі турніри, і щоб дітки розуміли, що їх підтримують, що про них дбають, і найголовніше – допомагати з розвитком інфраструктури. Я вважаю, що Неліпінська громада достойна того, щоб тут появився свій прекрасний стадіон, і ми будемо з нашими депутатами обласної ради, як депутат парламенту, працювати над тим, щоб була спортивна інфраструктура, щоб діти мали де займатися спортом, щоб вірили в свою країну, і це є свого роду і патріотичне виховання нашої молоді. В матчі перемогу одержали команди з села Неліпино з рахунком 5-0. Проте неважливо, хто переміг, каже суддя гри, а які емоції діти при цьому отримали. Гра проходила досить напруженій боротьбі, але, як кажуть, Неліпино має багато воспитаників, які грають у футбольному клубі «Сузір'я», і вони виграли цей матч 5-0. В цілому бажаю дітям побільше рухатися, займатися спортом. Надихнулися спортивним дійством та окреслили цілі на реалізацію проєктів для покращення спортивної інфраструктури. У громаді будуть працювати над популяризацією спорту серед молодого покоління та шукатимуть можливості для реалізації всіх задумів. Була проведена робоча зустріч на тему розвитку дитячого футболу в Неліпинській громаді. Адже тут є діти, в яких можуть рости олімпійські чемпіони та чемпіони футбольних команд. Але за відсутності спортивної інфраструктури дітки не мають змоги займатися, не мають змоги бути змотивовані до занять спортом.